Це справді було щось неймовірне. Я почув його один раз, коли ми побачились вперше. І одразу сказав: «Вау, який голос!» В Києві там якась молодіжний вечір був, і він вже співав херувіну. Хто тебе навчив? Я сам навчився. Є речі в житті, яких ти боїшся. Бог. А взагалі більше нема чого боятися. Коли будеш боятися Бога, він тобі поможе і ти будеш в порядку. Я слів не маю, ви знаєте. Я трохи сльози виплакала, так як за рідним сином і за сином України. Це ж гордість і слава така була, знаєте, для нас. Така гордість і така слава. У Чернігові вперше на теренах України організатори представили глядачам свою нову кінострічку «Документальний фільм «Міф». Кінокартина розкриває історію життя Василя Сліпака, соліста Паризької національної опери, співака зі світовим ім'ям та унікальним голосом, активний учасник Революції Гідності, волонтера, добровольця та українського воїна з позивним «Міф». Він загинув у червні 2016 року від кулі снайпера під час виконання бойового завдання на сході України. Людина, звичайна людина, але неймовірно талановита і неймовірно любляча людина. І коли глядачі знайомляться з цією людиною ближче завдяки цьому фільму, то вони починають думати над тим, що вони насправді в цьому житті роблять. І я думаю, що це дуже потужний приклад, яким треба бути насправді. На презентації фільму були присутні герої кінострічки, які добре знали Василя Сліпака та були його побратимами. Показані ті місця, де ми безпосередньо познайомилися, де ми всі разом дружньо жили. Тобто, розумієте, втрата побратима – це як втрата рідного брата, тому це важко. Цей фільм, просто ці емоції приходиться переживати знову і знову, і це важко. Самі бійці переглядом залишилися дуже задоволеними. Дуже хорошо, бо нічого не треба викидувати в якийсь момент. Тому так виділити якийсь определенний момент із фільму – це не можна. Це історія, яку треба дивитися від початку до кінця. Для містян фільм виявився досить емоційним та насиченим певними емоціями. Дуже сильний, тому що це справжні герої України, і про таких людей треба розказувати, і треба їх пам'ятати. Тому, але дуже важке враження, тому що дуже важко, коли такі люди вмирають. Треба, щоб вони жили. І хочеться, щоб у нас таких людей було побільше, щоб вони справжні розуміли, що таке Україна і що для нас всіх ця держава значить, і були справжніми патріотами. Для нього Україна була на першому місці. Подальшому фільм презентують у більш ніж 30 великих містах України, а офіційний показ в кінотеатрах країни розпочнеться з 8 лютого цього року. Він дуже швидко зв'язався з українцями у Франції, щоб дізнатись, що треба було робити. Відправити одяг або гроші. Він одразу мобілізувався заради цього. Я є Василь Сліпак, оперний співак. Живу в Парижі вже 19 років. Активіст Євромайдану. Когда ему заказывали в последний день оперу, ему нужно было выучить партию, которая учится за месяц, он ее учил за ночь и рвался. И вот это вдруг он возгорался этим. То есть, в принципе, его привлекало всегда только сверхзадача.
був народжений для сцени. Він не міг співати просто так. Василь, він завжди рухався, жестикулював.